День Конституції Польщі, який відзначає 3 травня, як і День Незалежності – найбільш значиме свято для сусідньої держави. Поляки святкують його незалежно від того, на якій території проживають. Вони продовжують традиції свого родоводу. Сьогодні ми святкуємо його в Рівному, і це дуже приємно, що ці коріння залишаються, тому що наші нащадки святкували цей дух, він і в нас є. І цей дух ми хочемо передати своїм дітям. Конституція Речі Посполитої – це перша у Європі конституція в сучасному розумінні, ухвалена у 1791 році. Вона призвела до об'єднання країни та увійшла в історію Польщі як символ прогресу. 224 роки – це була перша в Польщі, перша польська конституція. Зараз ми маємо сучасну конституцію, яка була ухвалена в 1997 році. Ну, можу сказати, що ця конституція є демократична. Польща – це демократична держава. Польська громада Рівненщини найчисельніша у Луцькому консуляті. Голова місцевого товариства розповідає, що за неофіційними підрахунками це близько 5 тисяч чоловік. Це стало відомо, якби тепер, коли з впровадженням цієї карти поляка, то виявилося, що багато людей має польське коріння і тепер до цього якби повертаються, знаходять документи і отримують ці карти поляка. Для них святкування Дня Конституції – це і можливість не втратити зв'язок із вітчизною, зберегти традиції та мову. Тому на урочистому святі звучали національні пісні, поезія і, звісно ж, гімн Польщі. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».